На Запоріжжі в місті Мелітополь відбувся щорічний турнір пам'яті майстра спорту міжнародного класу Павла Целюріка. На змагання з'їхалися більше як півсотні спортсменів. Кривий Ріг представляв 47-річний армліфтер Микола Кардашов. Вирішили федерація зібрати всіх спортсменів даного виду спорту, железного виду спорту, і почтити пам'ять його, і провести турнір. Два види спорту – пауерліфтинг і армліфтинг. Микола Кардашов виступав у категорії армліфтинг. Криворіжець демонстрував міць у трьох хватах – шипковий, підтримуючий і здавлюючий. Я виступав во всіх хватах, тобто ну, не во всіх дисциплінах. Тобто основні – це ролінг тандер, це хаб, це пінч-блок і ескалібур. На цих змаганнях Микола Кардашов здобув 6 золотих медалей і побив 2 рекорди у 2 категоріях. Всього на рахунку нашого силача більше 70 медалей і 12 рекордів на міжнародних та всеукраїнських турнірах. Моя сама перша медаль в цьому виді спорту, яку я в тяжкому бою заробив її, це от Кубок України був у 2018 році. Где я стал чемпионом Украины. Кубки Украины, чемпионаты Европы, Кубки Европы, чемпионаты мира. То есть с каждого того или иного соревнования мы привозим как минимум 3 медали. Максимальное количество я привез 13 золотых медалей. На цьому криворізький армліфтер не зупиняється і вже готується до наступних спортивних випробувань. Готуємося на наступні соревнования, які будуть в Дніпропетровську 21 марта, Дніпро Гріб Челлендж. Микола Кардашов займається армліфтингом 4 роки. Має надію, що невдовзі цей вид спорту стане національним. Та запевняє, і надалі докладатиме максимум своїх сил, аби втримати реноме силача рекордсмена з Кривого Рогу. Антон Долженко, Микита Шевченко. Цей день спорт.